Пасажирський потяг Перемишль-Запоріжжя затримався на годину 40 хвилин. З такою ж затримкою прибув до залізничного вокзалу і потяг Львів-Запоріжжя. Затримки електричок не перевищували півгодини. Всі роблять все, що можуть. Я думаю, що тут не треба так от, ставитися емоційно, а ставитися з розумінням і все. Тримаєте зв'язок з родичами? Так, тримаю. Все нормально у них? Ну, нормально. Вони, потяг зупинявся декілька разів, а потім йде. Ну, буде якесь затримання. Але що робити? Натомість київський потяг прибув до Запоріжжя вчасно, розповіла студентка Ольга, яка повернулася зі столиці. Мені було важливо продовжити навчання, тому ми з батьками прийняли рішення переїхати до Києва. І зараз ми повернулися, тому що, незважаючи на те, що в Запоріжжі спокійно, тут ситуація зі світлом трошки краща, ніж в Києві. Сьогодні залізничний вокзал Запоріжжя перше призупинив свою роботу на 4,5 години з 7.50 до 12.20. У цей час не працювали каси з продажу квитків та зал очікування. Працівники вокзалу запропонували людям пройти до підземного тунелю під залізничним полотном. Усі служби станції чергували у штатному режимі, не припиняли електро- та водопостачання. Не впливають ракетні обстріли і на кількість пасажирських потягів, що з початку воєнного стану курсують у запорізькому напрямку. 9 одиниць щодня. Я в октябрі місяці пользувалась услугами Укрзалізниці. Я у жовтні користувалась послугами Укрзалізниці. Їздила до Львова 120-м потягом. Доволі благополучно. Все мене влаштовувало. Єдине, він довго йшов – 27 годин. Але зрозуміло, війна, ми потерпимо. Ми це потерпимо. На випадок затримки транспорту на території вокзалу з 1 грудня відкрили фортецю незламності. Тут пасажирам пропонують гарячий чай, є інтернет, пристрої для зарядки мобільних телефонів. Для маленьких пасажирів облаштували дитячий куточок. Є й буржуйки з дровами, їх на вокзалі загалом 8, повідомила Суспільному начальниця станції Тетяна Завіщана. Ольга Ларіонова, Суспільне, новини Запоріжжя.